Продовжуємо сьогодні наші репортажі про світові відзначення 50-ліття Світового конгресу українців, тим разом про важливу конференцію в Нью-Йорку, про дальші цілі нашого суспільства. Вітаємо вас, дорогі глядачі, на українській телемережі «Контакт». Тут маємо сьогодні нагоду продовжувати нашу розмову про відзначення 50-ліття Світового конгресу українців. Говорили ми вже про це, що відбулося в Києві, говорили ми вже про це, що відбулося у Львові. І сьогодні поговоримо знову із паном Стефаном Романєвим про цікавий конгрес, чи взагалі відзначення Світового конгресу українців у Нью-Йорку. Вітаємо вас! Доброго дня! Це був такий аналіз. Волок Зарицький, який є нашим, є головою нашої комісії наукової, він зібрав з діаспори, із України різних людей. Без того, щоб говорити точку за точкою, хто там виступав, але в засадничому ми говорили про що було, ми говорили про різні аспекти діяльності Світового конгресу українців. На тій конференції був постійний посол, представник України пан Ельченко, який дещо сказав відносно питання ООН. Ми мали колишніх амбасадорів Америки до України. Ми мали представників колишніх постійних представників України до ООН, які давали свою перспективу. Ми мали дуже добре, що з нами був і також голова Служби безпеки України, пан Василь Грицак, до якого я зараз звернувся, тому що він був на бенкеті. Ці різні розмови, які були, це було для того, щоб аналізувати і дійсно зробити цей аналіз, чи ми себе оправдали. Я думаю, що всіх виступів ми самокритично на себе подивилися. Це не було тільки хвальба, що світовий конгрес чи світовий конгрес вільних українців щось зробив, але що протягом тих 50 років багато чого було зроблено. Я був на своєму короткому виступі, тільки зробив не таке маленьке зауваження. Якщо ви пригадуєте, після 91-го року, я думаю, що на конгресі в 92-му році в Торонті були думки такі, і була така пропозиція, що треба вже ліквідувати світовий конгрес вільних українців, вже треба ліквідувати таку структуру, тому що Україна самостійна. Думаю, що ця конференція в Нью-Йорку показала, що добре, що ми цього не зробили, бо ця величезна робота, головно по лінії висування України в наших країнах поселення, світовий конгрес українців дуже велику працю зробив. Let us put ourselves in the presence of Almighty God and pray. Heavenly Father, God of all nations, we come here today with hearts overflowing with love and gratitude for the many benefits bestowed on the Ukrainian World Congress over the past 50 years, and with fervent hopes and anticipation of further guidance and blessings on its effects in achieving harmony. На бенкеті виступив також колишній голова Світового конгресу українців Аскольд Лозинський, наголосивши на сьогоднішніх вимогах конгресу щодо України. I urge you, representatives of the Ukrainian government, urge the president of Ukraine to sign the legislation on higher education to be conducted exclusively in the Ukrainian language, which was enacted by the Verkhovna Rada on September 5th and is awaiting the president's signature. I urge you to raise issues with your Polish friends about the Ukrainian community in Poland. I ask you to raise these issues with Romanians, with other governments. You can do it in closed door meetings. You don't have to embarrass them, but you need to show that you genuinely love the Ukrainian people, not just the rich ones, or the ones that can bring you some benefit. We, as children of those people who founded the Ukrainian World Congress, we recognize our obligations. Our obligations are first and foremost to help Ukraine
win this war, to defend Ukrainian territory, to rid us once again of this Russian menace for which we've been fighting over the last 350 years. But at the same time, we insist that our Ukraine, the Ukraine that we envision, be a true mother for our Ukrainian people, no matter where they reside and no matter their resources. На бенкеті вечором два такі дуже цікаві виступили. Перше, пані Катерина Ющенко виступила, і значить її бачення щодо світового конгресу українців, і тоді пан Василь Грицак, як голова Служби безпеки України. І думаю, що дуже пан Василь знову підкреслив позицію України, що Україна потребує, очікує і хоче цю співпрацю з діаспорою. Пан Грицак також і вияснив, значить, ті труднощі, які сьогодні Україна має відносно війни, що ця війна продовжується. Він нам показував, наприклад, як він щоденно на своєму телефоні дістає звістки із Східної України. І якщо хтось хоче сказати, що вже вогні припинили, що Росія дотримується Мінських угод, я думаю, що пан Грицак нам доказав фактами, не тільки емоціями, а фактами, як погано воно ще далі є сьогодні на Сході і яку роль ми можемо відіграти. Але зацінившому це є. Ця серія конференції, вона проаналізувала, і що треба робити, щоб в кінці світовий конгрес далі був тим ефективним, ця ефективна структура, яка буде допомагати і діаспорі, і Україні. Посол України в США Валерій Чалий висловив вдячність членам конгресу за їх роботу. Сьогодні, коли Україна змушена боронитися від російської воєнної агресії, вашу невтомну допомогу, політичну, фінансову, морально важко переоцінити. Успіхи і здобутки, яких українська держава досягла за цей час, це наші спільні успіхи. Наша сила у єдності всіх українців в Україні та й за її межами. Наша єдність – Україна в серці кожного з нас. Ми разом наближаємо гідне майбутнє України в єдиній Європі. Ми твердо переконані, що за підтримки демократичних держав світу наша мета – забезпечення миру, стабільності, верховенства права і поваги до загальнолюдських цінностей на усій території нашої країни стане реальністю. Володимир Козінський, почесний президент СУМА, Федеральній кредитовій спілці в Йонкерс, Нью-Йорк, передав Світовому конгресу українців чек на суму 25 тисяч доларів. Вітаємо вас, дякую вас, пане президенте Євгене, за взаємну працю. Також подяка і бувшому тогорітному президенту Аску Друзинському, що ви були, є справжніми амбасадорами від української діаспори, які відвідали багато поселенців українців, зустрічали з чільними особистостями, головами держав та урядів. Варто згадати також основників, попередників, котрі вложили багато праці. Честь їм і слава! Світовий конгрес українців працює для української діаспори усього світу. Найважливіше – це оборона прав та свобід українців, незважаючи на місце їхнього проживання. СКУ невтомно працює у мобілізації громадської думки українців за межами України для посилення духовного і культурного об'єднання та економічного добробуту як українській діаспорі, так і Україні, і її незалежності та територіальної цінності. Ми мали нагоду також почути із зрамни, наприклад, голів КУПу і УКК, наприклад, Павла Брода і Андрія Футія, як вони бачать, значить, роль цих наших громадських структур. Ми мали нагоду почути від інших, які працювали, і, наприклад, Марко Сопрун, і інші, які Віктор Гетманчук, і інші, які говорили про цей гуманітарний сектор. І дуже цікавий виступ був Марка Супруна, тому що Марко
як знаєте, тепер живе в Україні, кожного дня займається тими справами, і подати його перспективу про те, що діється з першої руки, а це дуже важне, бо дуже часто ми стараємося рішати питання України, чи з Торонто, чи з Канбери, чи з Мельбурну, чи з Монтреалу, чи з Нью-Йорку. Ті, які є на місці в Україні, для нас є найкращими дорадниками. We can be proud that we have already attained our most important goal, which was to help the Ukrainian people restore Ukraine's independence. And as my late and beloved father used to say, every day that Ukraine is an independent country is a day to be cherished. And Ukraine's independence must be nurtured and defended with all our might. We can also be proud of the fact that we have contributed to many success stories of Ukraine, including the most two recent ones, namely the final ratification of the EU-Ukraine Association Agreement, which came into force on September 1 of this year, and the visa-free regime that Ukraine has gained after having complied with no less than 144 requirements of the EU. And having known and experienced those success stories, our next challenge is to ensure that Ukraine does not simply remain as an associate member, but becomes a full-fledged member of the EU and of NATO. Скажіть, що можна очікувати на конференції в Торонті, яка має бути 10-11 листопада? В Торонті ви повинні почути, що не тільки що ми зробили, але що далі буде. І це дуже, так як я розумію, програма є так поділена, що ми зібрали всі ці важні елементи з цього світу, зібрати і собі виготовити дорожню карту, roadmap, що ми будемо робити наступних 50 років. Щоб ми почули від наших членів, від тих структур, тих стейкхолдерів, з ким ми маємо до діла кожного дня, щоб вони нам сказали, що ми добре робимо, що треба далі робити. Я думаю, буде дуже цікаво, і будете мати нагоду мати і бенкет, і гала-концерт, і з одної сторони тішитися успіхами Світового конгресу українців, іншими журитися і дбати про ту ситуацію, яка сьогодні існує в Україні, а це є, значить, ця війна і російська агресія. Так, це дуже, дуже важлива тема. І, пане Стефане Романів, дуже дякуємо взагалі за цю серію розмов із вами. Надіюся, що не тільки що то сподобається нашим глядачам, але що воно спонукає їх, щоб вони не лише прийшли на бенкет і на концерт, який буде в Торонті 10-11 листопада, але щоб взагалі брали участь і підтримували дальшу працю, надзвичайну працю Світового конгресу українців на наступних 50 років. Дорогі глядачі, це була надзвичайно цікава розмова з екзекутивним директором Світового конгресу українців паном Стефаном Романівим. Вертаємося до дальше пізніше по рекламах до дальшої нашої програми. На наступний тиждень запрошуємо всіх прийти на концерт, конференцію і банкет відзначення 50-літнього ювілею Світового конгресу українців в Торонті. Головним доповідачем на банкеті буде виконуюча обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун.